Через війну, яку розв'язала Росія проти України, третину сільськогосподарських угідь, ймовірно, не засіють. На практиці це означає, що третина українців матиме проблеми в отриманні достатньої кількості харчових продуктів. Щоб не допустити голоду в нашій державі, ініційовано впровадження ініціативи «Сади перемоги». Її мета – ефективно використати всі доступні земельні ресурси, в тому числі пустирі, галявини, прибудинкові території, ба навіть балкони, на яких можна виростити городину. Це ініціатива про самозайнятість сотень тисяч людей. Це можливість відволікти від психологічного тиску величезну кількість людей, які сьогодні читають новини, отримують багато негативних повідомлень і постійно перебувають в такому психологічному тиску і стресі. І наша відповідь має бути проактивна і асиметрична. Зараз на руках українців близько 10 мільйонів гектарів землі. Мова йде про домогосподарства. Це такий ресурс, який дасть змогу зняти ризики недоотримання харчових продуктів у військовий час. Якщо кожен українець обробить свою земельну ділянку, посадить там овочі, ягоди, ми цілком здатні прогодувати себе, підтримати українців на тимчасово окупованих територіях, внутрішньо переміщених осіб та армію. Мама, що ми сьогодні будемо садити? Ми сьогодні з тобою, донечко, посадимо шпінат, огірочки, укропчик посадимо, кабачки посадимо. 0,1, зазначають фахівці, цілком достатньо, щоб забезпечити сім'ю з 4 осіб овочами, ягодами та фруктами. А якщо застосувати сучасні технології, то можна нагодувати не тільки свою родину, а й тих, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. Моя родина вирішила теж приєднатися до такої програми, і ми вирішили, де був раніше квітник, посадити городину для того, щоб було врожай, для того, щоб можна було і поділитися з тими людьми, які потребують цього. Кожне господарство – це маленьке поле бою. Долучаються до городніх військ України і вимушені переселенці. Є там огород, навіть, вірніше, там рядом пустий дом, і нас пустили тоді от хазяєва, вони самі не обробляють землю, вони там не проживають. І нам розрішили його засіяти. Ми посадили вже картошку, лук, плануємо посадити ще помідори. Почали сажати морковь, картошку, картошечку, по чуть-чуть лук, буряк, рідісочку. Люди допомогли, сільсовети допомогли, і звичайні люди допомогли, несли семена і картошку. Сьогодні утром опять картошку, лук посадочний вже принесли. Сади перемоги – наша відповідь окупантам на загрозу голоду. Не відстають від своїх господарів і чотирилапі друзі. Трапляються і геть дивні випадки, які навіть офісних працівників заохочують вступити до городніх лав. Самі того не відає, ми долучилися до акції «Сади перемоги». Яким чином? Ще після Нового року ми помітили у горщику з грушовим деревом маленький відросточок помідорчика. Якимсь дивним чином він туди попав, ми про це навіть не здогадуємося. І ось пройшло 2 місяці, і ми вже маємо справжній плод помідора, який можна буде навіть скуштувати. Дійсно, в нього ніхто не вірив, і незважаючи на все, він у нас виріс такий гарний, такий красивий. Ми вважаємо, що це дуже добрий, гарний знак, і йдемо разом до перемоги. Долучитися до ініціативи може кожна громада, домогосподарство, кожен українець. Це наш внесок у перемогу України.